9 сантиметров снега. 21 апреля 2017 года. Украина, Николаевская область. Снегу! Красотуще! Тюльпани, які красиві в мене тюльпани. І під снігом. Як підсніжнички. Зайчики такі. Красивенькі, розцвіли, і сонечка на вас немає. А 2 дня назад отснимала видео юрловских на выгуле. Яка красота была зелень. А сейчас яка красота. У нас Різдво началось. Різдво. Сейчас я вам покажу. Грушка. Вот, все в цвету. Начало цвісти і все снігом побило. Пчелі не буде що делать. В цьому году не тільки не буде ягод, ні груш, ні яблук, ні вишні, ні черешні. Навіть і меду не буде, тому що груші цвітуть, все цвіте, а пчела сидить і їсть мед. Ну, морозу як такового нема, мороз не побив. А от сніга нападало дуже багато. І падає, падає, падає. З 20 апреля с 3 часов дня. И сейчас у нас 12 часов дня 21 апреля 2017 года. А сніг іде, і йде, і йде. Це у мене цвіте персик. Все в цвіту. Персики будуть или не будуть, ми не знаємо. А зараз підемо на огород і побачимо, що у нас там на огороді. Вся наша зеленуха під снігом. Чвакотня. Так як у нас нема света, працює у мене генератор. Выручалочка моя. Ріка падає. Луга. Черешня цвіте. Дурдом. Сережа, ти просив показати тобі відео, пожалуйста, дивися. Привіт тобі, Києву. Так, що у нас тут? Черешня. Красна рання, крупно цвіте. Вишня рання, вся в цвіту. Слива вся в цвіту. Тюльпани, красота наша, вся цвіте. А природа нас наказує за наші діяння, які ми з нею творимо. Спішимо жити побыстрее. День короткий, все не успеваем. Ритмы жизни. Так, а тут наша люцерка. Ту, що я вам показувала пару днів назад. Ну, вона не померзла. Як подснежники. Як подснежники.
Вот вам сейчас буде видно против зелени. Пурга, правда? Видно пургу. Це по-чорному. Скільки даже градусів? Наверное, градусів 30. Я маю в виду направление ветра. Так. Що, крижовничок? Ух ты, мій крижовничок. Такі красиві кустики. І все в снігу. Все в снігу. Ці крижовники, кусти. Ох-ох-ох, все старались, вирощували. Бачите, як воно все виходить. Як нас природа наказує. Ну, це не тільки Україна. Так, є і в других странах катаклизмы, наводнения, так далее и тому подобное, штормы. Боже, я даже не вірю, що я йду по огороді, а у мене отут цвіла ранній сорт клубника, називалась Розанна. Зараз я вам даже, може, її руки замерзла, покажу. Ой, моя Розанна! Це взагалі у мене ранній сорт. Бачите? Русановка ще, возможно, скоріше все, ще не зацвіла. А от моя Розанна, ну я її накрию снігом, може навіть і нічого не буде. Ми її накриємо снігом. Я так зимою делала кагат, накривала, у мене буряк сохранився. Все, ще трошки надую. От так, клубничка росте під снігом. Так. Ну і тут вся клубника, всі сорта, все під снігом. Я вам зараз показую смородину Данна. Смородина Данна. Кусти здоровецькі, висотою 1,5 метра, шириною 1,5 метра. І все теж в снігу. От подальше стану. Я не бачу, чи видно, чи не видно. І дує мете ось такі кусти, кустяри. Ось такі кустяри. Це у мене красна, ультрарання красна смородина. Ну и что мы будем в этом году ультрараннего кушать? Она вся в цвету. Все обсыпется. Ничего не буде. Жалко, хто у мене покупав саджанці, даже і не попробують. Вот такий цвіт. Все рясно зацвіло. А люди даже і не попробують. Вот такие кисти смородины. Пурга. Пурга, видно, як вона дується, пурга. Я не вірю, що це весна. От просто январь місяць, рождественські праздники. Точно так же було. Слива, яка красавиця, шикарно. Шикарно, вся в цвету. Все в цвету, все в цвету. Так, Сереж, ти мене просив, щоб я тобі показала, зняла відео. В Києві там у вас нема сніга, а у нас тут такий дурдом. Ну тут сквозняком здуло з землі. Хорошо, що я не обсадилася, а почала садити після Благовіщення, після 7 апреля. Так що у мене ще нічого не взошло. Картошки тут трохи було. Ще нічого не взошло. Ну, а некоторі спішать поперед батька, то і в них вже і навіть картошка цвіте. Сильно спішили ранні картошки покушати. Елки-палки. И ежевика. Все бутоны
І все бідненьке. Ну, воно не померзне. Морозу як такового нема. Ну оцей сніг, він нежелательний. Так, ну що ж. Всем пока. Всем пока, дорогие мои друзья. Так, на Украине надуло нам вишни все рясні. Красотища, яблоньки рясні починають цвісти. Ну нічого, ми це переживемо. З голоду не попухнемо. Консервацію все не скушали. Значит, не выбрасывайте. Будете кушать її в 2018 году. Консервацію. Ну, а яблоньки-то вони ще не розцвіли. Може будуть і цвісти, і пчолка. Хоча б день-два опилить. Яблуні ж різних сортів є. А білий налив, і білий налив у мене ще не цвіте теж. Це яблуня білий налив. Ну, може і почерніє, і обсипеться, а може і буде цвісти. Може і буде цвісти. Так, дорогие мои друзья, вот такая пурга у нас в Хохляндии нашей. Всем пока, всего доброго. Так, пішла я грітися в дом. Слава Богу, що в мене газове отоплення, без ніяких дров і угля. Ух, холодно, у мене навіть кури сьогодні не виходять. Взагалі нічого не виходить, навіть автобуси і машини не ходять. Так, сусід розтопив печку, з моря дим іде. А ми що нам робити? Ми підемо, заріжемо там 4 курочки, я, мабуть, заріжу сьогодні. Вони мені не нужні, зачистку стада будемо робити. Вони мені вже далі не нужні будуть, я їх забацаю. І, скоріше всього, що в казаночки, дивіться мої наступні відео, у мене є глиняний казаночок, такий на 4,5 літри. От я їх там і стушу. Ну, побачу, а може навіть у банки тушонку зроблю. Тоже можу отсняти відео, якщо вам це буде цікаво, дивіться. Мій канал Хитрючкин двор. І я з вами була Хитрук Єлена, Україна. Николаевская область, город Первомайск. Всем пока! С Новым годом вас наступающим!